Привіт, Україно! Сьогодні у нас дуже приємне відео з розпакуванням подарунків від підписників. В даному відео у нас подарунок від інтернет-магазину Міс Запчастини. Всі посилання на даний магазин я, звісно, заставлю в описі. В даному випадку це і посилання на інтернет-сайт, на групу Viber, де йде обговорення різних тем, там по запчастинам, ну, тобто, хто зв'язаний з тракторами, з нашою механізацією, сільським господарством, я думаю, вам там буде цікаво. Тому всі посилання я заставлю в описі. Ну, можна було б зразу якби відкрити та і нормально все, але ну, дуже хочеться якби показати вам знову ж таки нашого найулюбленішого перевізника, у якого ціни ростуть, а якість перевезень ну, ніяк не радує. Це реально, оця коробка приїхала з Мелітополю. Ну, таке неначе, як її ногами звідтіля буцали, оці всі 250 кілометрів. Ну, реально, я так дивлюсь. Отвори є, тобто порушений. Ну, якби ми забрали мовчки це з пошти, тому що ми за це, не платили, по суті, це подарунок. Ми не дивилися всередині, що там є, що там нема, тому що ми не знаємо, що там точно лежить. Тому ну, представники МІЗ хай подивляться тоді, якби зв'яжуться з нами. Дай Боже, щоб комплектність була повна. Чому? Тому що у нас є порушення. Отакі приблизно, коротше, порушення. Герметичності, да, ну, якщо її так можна назвати. Ну, скотч нам, ну, коротше, скотч намотаний то таке, якби, будемо сподіватися, що дійсно тут нічого лишнього не забрали, або просто подивилися, може, пацани, що там везуть, може, щось цікавеньке для них, ну, то таке, якби. Важке, може, золото? Ну, може, золотішку, платину, чи ще щось. З двома місцями прийшло, тут поміточка крихке, ну, так, коробочка тут ціленька. Цікаво, що там такого крихкого. Значить, не стали ми тягнути його до хати, якби, до столу, бо ця коробка важкенька, не хочу я її тягнути, потім звідтіля, ще якби на вулиці видненько, тому розпакуємо тут. Ох, Юра, і скальпель я взяв. Такий, знаєш? Та я ж. Палець же ж порізав. Поріже, навіть. Дивись, сюди порізав пальці. Так. Ну, бідні дерева, дуже багато дерев. Так, ще дерева. Що у нас тут? А, походу, це цей фільтерок, да? Ну, так, да, це фільтерочок. Це з грубої чистки оцей. Ми вже з ними маємо справу, якби нормально себе зарекомендували. Він кращий за стандартний заводський залізний в декількох параметрах. Це візуально ви бачите, що у вас робиться там, що є. Він, сіточка тут тонша стоїть по розміру, тобто вона більше мілку частинку там іржі, там ще щось відокремлює від палива. Ну, злив там є якби в заводських і зручно обслуговувати, якщо потрібно там злити, якщо дуже багато назбиралось, чи ще якісь проблеми якісь. В комплекті ось я бачу, йдуть штуцерки і щільнюючі кільця, виходить, разом з цим фільтром. Ну, в принципі, нормальна штука, якби у нас вже є досвід користування такими фільтрами. Так, ремкомплект гідроциліндра старого зразку. Ну, дивись, навіть колечко є на цей, бачиш? На солдатик отой, що штопора, гідрозамок отой, знаєш? Оце ж манюні, да, оце ж манюні. Ну, я не знаю, я не пам'ятаю. Та, по-моєму, були в обичних, да, напевно. Контакти, будь ласка, кому цікаво, може, хто ліниться, заглянуть в опис. Є? Так, тепер, ага, от тепер ясно, що тут таке важке було. Ну, давай з насоса почнемо. Так, це у нас що? Це у нас НШ-32А3. Ну це, я так розумію, по-моєму, це правий, виходить. Лівий L же ж в назві, да, міточка є. Значить, ось про що мені казали хлопці з Мізу, що на їхніх насосах є їхнє клеймо. Будь ласка, засвіти його нормально, так? Тобто це для того, що вони дають нормальну гарантію на них, нормально вони їх роблять, все роблять, ну, тобто виводять вони його до стану нового. Ну, ціна, звісно, далеко не ціна нового, а менше. Ну, якщо я не помиляюся, це круглий так званий.
Ну, може помиляюся, бо у нас якби маленькі такі, напевно, пласкі, а це все ж таки круглий. Може помиляюсь, ну, не суть та важливо. Так. І... О, Боже! Отака штучка. Це теж, виходить, реставрація їхня, наскільки я розумію. Ну, візуально, звісно, ми особливо судити не будемо, якби, ну, пофарбовано, чистенько, якби різьби, все закрито, все красиво виглядає, гарно. Запчастини, що у відео, я думаю, ми по факту, як, ну, не дай Боже, десь щось у нас прийде в негодність, чи то насос, чи то розподільник, я думаю, ми їх якось покажемо, звісно, установку. Самим дійсно цікаво все ж таки реставрацію, але реставрацію якісно, тому що якби Мелітополь славиться своєю неякісною реставрацією, тому що дуже багато там таких ото ділків, які помили, пофарбували, цих заглушечок повкручували та і все. Ну, будемо бачити, коли дійде до цього справа, якби сподіваємося, що все ж таки якісний ремонт. Ну, обіцяли, що якісний. Ну, я й думаю... Подарунок, я думаю, вони б не ризикнули, якби присилати, якби було неякісне. Бо якщо воно буде неякісне, то ми це покажемо, нікуди не дінемося. Так, це є, ну, перевіримо. Може ще щось закатилось. Ну, оце і все. Представникам з МІЗу, от подивіться, якщо будете дивитися цей відос, оце все було, виходить, розподільник, ремкомплект один, фільтрок в комплекті і насос. Це в цій великій коробці було. Ну, дірок там вистачає, диви. Не знаю. Так. А де я дів його? О, він лежить під фільтром. Угу. Ну ця коробка хоч депозначка крихке, хоч ціленька. О, панна. Так. Це у нас чашечка фірмова, да? Ну, диви, красивіше, ніж у нас, да, Юра? Такі з ручками різні, бачиш? Так, що у нас тут? Професії на землі ми знаємо сотні, гордяться всі професії своєї. Отак от. Такий. Ну, ось бачите їхнє посилання. Кому теж буде впадло перейти по посиланню в описі, будете набирати вручну, якщо хочете. Так, що у нас тут? Ютуб-канал. Ага, отак от даже. Ти бачиш, як з цієї сторони, я і не дивився, сразу туди дивився. Так, Мелітопольський інтернет-магазин сільхоззапчастей, МІЗ, Ютуб-канал Сільхозпеределкін, Константин. Отак, імена, чашка, все, пісець буде. Так, ну, візитка це таке, це вже лірика. Так, і ще щось є. Ну, я бачу, що це щось... Щось з хлопку походу, ну не ганчірка, просто це точно, щось краще, я думаю. Коротше, нема в мене часу розв'язати ці узли, будемо розривати. Ага, я поняв. Так, і спереді логотипчик. Ну, зараз приміряємо, я думаю. Ну, в принципі, нормас. Ну, я думаю, навіть якщо там, може, здається, що вона погано сидить, я думаю, після першого прання вона ж повинна, в принципі, підсісти трошки. Ззаду етикетка не знята, так що не привід для коментарів. Що там, нормально? Угу. Да? Ну, прикольно. Ну, я так розумію, що це такі підгони, якби вони висилають своїм постійним клієнтам. Ми з ними, ну, раніше так подріб'язку купляли у них оці, до речі, оці солдатики оцих в циліндри купляли ми нові у них, і ремкомплекти купляли, ну, подріб'язку, коротше кажучи. Ну, а тепер отримали ось такий подгон, за що ми щиро дякуємо. І, щоб якось віддячити, знову ж повторюсь таки, посилання в описі будуть на їхній магазинчик. Попереднє те, що ми брали, ніяких нарікань у нас не було. Ну, будемо сподіватися, що, ну, прийде колись цей час, прийде, що нам прийдеться поставити ці запчастини на один з наших тракторів. І тоді вже побачимо дійсно якість даної реставрації, даних запчастин. Звісно, у них на сайті є купа інших запчастин, окрім цих, там просто вибір грандіозний, ну і ціни не кусаються. Дякую за перегляд. Дякую за подарунки. До побачення.